У Мукачеві два заклади, які утримують людей з психоневрологічними діагнозами. Аби подивитися, у яких умовах утримують підопічних, знімальна група почала моніторинг з психоневрологічного інтернату номер 1, що у мікрорайоні Підгоряни. Там бум. Роблю літом квітки полю, насіння збираю. Тут мені найліпше, то вигідно. Тут непогано, їсти дають добре, батареї гріють. 178 жінок, 24 чоловіки. Загалом 194 підопічні утримуються у інтернаті, яких обслуговують майже 100 працівників. Харчування ми забезпечені, медикаментами забезпечені. Проживання в нас у нормальних умовах проживають підопічні. Якщо рахувати по працетерапії, відповідності з погодження обласного МСЕКа психіатричного, вони можуть займати і займаються по 1-2 години в день. Це тільки так, щоб вони були чимось зайняті. Проживання і умови перебування підопічних нормальні. 75% пенсії за інвалідністю підопічних йде на їх утримання. 25% залишається на особисті потреби. Директор інтернату каже, фінансування мають. Крім того, допомагають благодійні організації. Наступна зупинка знімальної групи – психоневрологічний інтернат на вулиці Королеви Єлизавети. Тут утримують 98 жінок та 19 чоловіків. Їсти дають, спати дають де. Маємо де спати, слава Богу. Бомжі й то не мають. Інформацію про моніторинг цього закладу оприлюднили на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У статті наводяться факти порушення прав підопічних. Моніторинговою комісією був встановлений факт незаконного застосування ізоляції до осіб з психічними розладами. У підвальній кімнаті з металевою решіткою на дверях були виявлені 4 особи. Це можна кваліфікувати як жорстоке, нелюдське або таке, що принижує людську гідність поводження. Як розповіли підопічні під час приватного опитування, це звичайна практика в інтернаті, коли за неналежну поведінку або за непослух їх відправляють до підвалу. До речі, кілька років тому саме в цьому інтернаті моніторингова комісія виявила незаконно встановлену саморобну металеву клітку, в якій утримувалась жінка. За що нас закривають, якщо ми не робимо нич? Нікому нич. Тут є такі, що буйні, котрі закусають, її опасно. Працівники підтвердили, інколи нелегко доводиться з підопічними, адже їх поведінка непередбачувана. Є і тяжкі пацієнти, в яких час від часу є рецидиви. Спустилися і ми у підвал, аби побачити ізолятор, де була залізна сітка. Було тут у нас поставлені були решітки на цих дверях і на тих. Просто тут, коли підопічні стають агресивні, вони потім тут, там якесь время. Якщо уціпять у ті решітки, не можуть їх дорвати. От тут санітарки найповідять, ліжко вона може так одним махом підняти, кинути його. Навіть унітаз тут вирвала повністю у сушитки. Ці решітки були необхідні, тому що якщо ці двері, взагалі, тут двері б цих не було, я не знав. Тут би щось творило, то. Порушення механізму лікування хворих не стали з'ясовувати, адже це не у нашій компетенції. А от на рахунок залучення підопічних до робіт поцікавилися. Побачили на вулиці, як прибирають сніг, а у кімнаті культ масової роботи як вишивають. Але у звіті монітора знайшли інші факти, дослівно. У підсобному господарстві постійно проживають та працюють четверо підопічних інтернату, а до сільськогосподарських робіт долучають навіть недієздатних осіб, яким не рекомендована працетерапія. Водночас, за відсутності рекомендацій МСЕК, лікар призначає їм по 4-5 годин робіт. За важку роботу у господарстві, згідно з документами, підопічні отримують від 10 до 70 гривень на місяць. У нас є підсобне господарство, де вони для себе вирощують помідори, огурці, там, що там, всі, горчиці, розумієте, перець, і вони працюють, кому як, да, я там написано, хто має, якщо, наприклад, діагноз там такий, що, бо все рішається по рішенню МСЕК, розумієте, в чому? На другій сторінці написано, що протипоказано. Там написано чорним по білому, що їм не протипоказана там, така важка фізична праця. Якщо то обкопувати, то важка, то я не знав, що таке, коли камінь носити, розумієте, в чому діло? На рахунок умов утримання та харчування, до яких теж були претензії, працівники інтернату мають відповідь. Тут часто проводять перевірки, розумієте, умови для проживання визнані задовільними. І матеріальна база задовільна. Харчування у нас калорійне, чотирьохразове, обід, завтрак, обід, полдник і вечеря. В кімнатах
температуру, ми то перевіряємо, кожен день ведеться журнал, там температура 18 і вища температура. Щодо результатів моніторингу підсумовує наступне. Абсолютно неправильно, розумієте? Із того, що він виклав, 80% взагалі, я не знаю, як то може так людина от прямо виставляти в інтернет такою. Ми зв'язалися з одним із моніторів, регіональним координатором взаємодії з громадськістю уповноваженого в Закарпатській області Олегом Григор'євим, який підтвердив, що оприлюднена ним інформація є на сайті уповноваженого з прав людини. За результатами візиту будуть підготовлені акти реагування уповноваженого з прав людини, які будуть направлені до Генеральної прокуратури України, Міністерства соціальної політики України та Закарпатської облдержадміністрації. У свою чергу редакціям студіо теж направить запити у відповідні інстанції, аби почути офіційну думку чиновників щодо утримання, фінансування та порушення прав підопічних у цих закладів. Варто додати, що не на камеру працівники інтернату скаржаться на недостатню увагу держави, адже персоналу не вистачає, медсестри фізично не можуть справитися з неконтрольованими пацієнтами, зарплати низькі, працюють на ентузіазмі. Можливо, і ці факти потребують уваги з боку чиновників.